Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Митці об'єднуються задля перемоги. Отож, сьогодні будемо говорити про групову, авангардну, мінімалістичну виставку з елементами скульптури. І до нашої студії ми запросили якраз і організаторів, і учасників цього дійства. Будемо знайомитись. Олександр Шакіров, незалежний і небайдужий митець. І Станіслав Моторний, художник, сьогодні прийшли до нас, ми бачимо цю чудову роботу. Це ваша? Так. Ваша робота. Ну, от, вона буде представлена в нас на відкритті і на виставці. Це серія Стаса називається «Анатомія кольору» або «Візерунку». Можна і так. Ми бачимо, що ця робота пронизана абстракцією. І тут в кого як, так? Ну, тобто, через смерть, як на мене, я не знаю, це в мене такі асоціації, проростає життя, проростають і квітнуть такі чудові, яскраві кольори, з'являються там квіти, але теж вони абстрактні. Ну, типу, це як смертельний фільтр, можна так сказати, що можна через цей череп видно, як гниє природа, а взагалі вона гарна. Гарна, дуже класна робота. Дякуємо, що прийшли, принесли з собою таку величезну роботу і поставили тут, її змогли поставити і занести до нашої студії. Пригощайтесь чаєм, будемо спілкуватися. Отож, митці об'єднуються. Я знаю, що у будинку мистецтв зараз величезна кількість різних заходів проходить. І кожен із заходів, він спрямований на підтримку тих людей, які проживали, маючи джерело підтримки, так? Це ж гуманітарний арт-простір. Це на базі Дніпровського будинку мистецтв. Це гуманітарний арт-простір, котрий знаходиться поруч з будинком мистецтв. Зліва скляна будівля. І якраз джерело підтримки там і збирає гроші. При вході Free Donation йде на підтримку джерела підтримки і шелтерів всіх, котрі організовують ці організації джерело підтримки, а всі картини, котрі ви зможете придбати на нашій груповій, авангардній, мінімалістичній виставці з елементами скульптурних композицій, де я є куратором, от там от ці гроші підуть на підтримку наших хлопців, котрі на ЗСУ зараз. І ми зараз починаємо вже збирати на зимове устаткування для них. Так, буде зима холодною, ми всі розуміємо, що треба обігріватися. Я так чула, що ви також збираєте гроші і на обігрів. Так, це ж для джерела підтримки. Це для людей, які проживають. А що стосується для ЗСУ? Це, можливо, це продаж картин. Ви зможете прийти. І якраз Стас – це один з художників, котрий буде представлений. Його серія «Анатомія візерунку». Це заглавна картина. Буде ще 4 картини в схожій техніці, трошки менші, но дуже потужні і... Станіслава, ось такі роботи, які зараз ви виконуєте, це роботи, які з'явилися вже коли війна була в Україні, чи це ще раніше, ще до того? Ні, це ще раніше почалося, це, як можна сказати, остання робота в цій серії. Ну, війна в нас вже почалася у 2014 році. Давно в Україні війна, вже багато років. Але я маю на увазі, що це не пов'язано напряму з емоціями, яка викликала війна. Просто хоча пов'язано опосередковано. Того, що коли почався ковід, в переміжку з війною, у мене практично нема роботи, я викладаю живопис ще. І була така ідея, думаю, щоб таке зробити, от щоб передати усі емоції в одному полотні. І я наткнувся на художницю японську, у мене дуже погано з іменами, тому я не пам'ятаю, як звати. Вона робить круті орнаменти на шпалерах, на таких полотнах, дуже великих. І я таки думаю, класно, що вона таке робить, таке яскраве, таке насичене. Думаю, але це позитивна емоція. Треба якогось негативу для балансу внести. І думаю, що таке от лобове, ультрапросте, щоб прямо кидалося в вічі. Череп, типу, символ смерті і все таке. І я тут не так видно, як тут череп чітко промальовується. Так, промальований. На тих картинах воно, як, знаєте, як
оце витинаються з тих шпалер. Як провидіння. Mm-hmm. Так, спочатку ви бачите колір. Так, так. Як спочатку, якщо, тим паче, якщо у вас поганий зір, mm-hmm. то ви такі, класна композиція, така яскрава, файненька, а потім ого. Ага. Так, от такий ефект. І, в принципі, я перевіряв на людях, так, вони такий ефект досягнуто. Треба, якщо не дуже добре бачити, далі відійти. Так, і все так, нормально. Щоб все зрозуміти сутність. Да. Але тут я розумію, я так думаю, що треба декілька картин поставити, так, щоб одну побачили люди, другу, третю. Це як такий. Ну, це набагато більше, ніж ті, того, що мені хотілося. У мене було чорне полотно, і я думаю, щось треба зробити так, щоб на контрасті були і квіти, і там такий голландський живопис, натюрморти ці всі. І, в принципі, обіграти з цим черепом, щоб також була бруталізація якась. Mm-hmm. Ну, от я ж кажу, і може, до речі, підсвідомо, через ці події, які траплялися, то в мене було загострення на якісь емоції, і хотілося поділити і виплеснути це на полотно. А митці завжди так працюють, ну, і так. Це добре. Ви можете і собі зробити краще, так, показати і відмалювати це, так, вивільнитися. І люди, які подивляться, вони також зрозуміють вас і побачать себе, тому що такі емоції, вони перегукуються завжди. Ну, так, якщо відгук такий є, то, в принципі, це дуже мета цікаво. Досягнена. Я так, думаю, так. Це може так. Пане Олександре. Це, як і вся наша виставка, групова, мінімалістична, авангардна, з елементами скульптурних композицій, вона вся зроблена на випадковостях. Ми випадково зустрілись зі Стасом, він показав роботу, потім до своєї роботи показав ще, він взагалі забув, що в нього є ці роботи, ну, це факт. Так, а такі ж митці, вони такі, знаєте? Так і запитував, сьогодні, як можна про таке забути? Сьогодні написав, завтра забув. То так буває. І ми згадали, Стас просто пригадав про них, показав, і я сказав, а я вже хочу ці, вони прямо йдуть до виставки. Наприклад, Мідові я приснився, і наснилося, що вона мені дарує картину і спрашує, Олександре, я хочу подарувати тобі картину. А я кажу, а не хочеш взяти участь в нашій виставці? Якраз не вистачає таких абстракцій. І одна з цих картин піде, і я кажу, всі, хто участвує в нашій виставці, всі погодилися продавати свої картини, і частина коштів піде на допомогу нашим хлопцям, модуль «Склад», котрим ми постійно збираємо гроші, бо це невпинний процес, і це необхідно. Я розумію, що всі втомлюються і чути про це, але про це треба нагадувати, треба казати. Дуже важка ситуація, але наразі ми перемагаємо. Ну так, а зараз митці зібралися як ніколи. Та всі зібралися, вся Україна зараз об'єднується. Я, знаєте, кожного дня бачу людей, і до нас у студію постійно приходять ті люди, які просто роблять щось таке, яке ніколи раніше б не подумали, що це можливо. Тобто люди настільки об'єдналися, вже над зусилля є тут і прослідковується їх дуже багато. І тут, знаєте, завжди дивуєшся дітям, дивуєшся тим дорослим людям, які можуть і які зараз роблять такі неймовірні речі. Тим ми паче, можемо бути прикладом країнам Європи. Це так, 100%. От про приклад країнам Європи і унікальним композиціям, котрі ми робимо як митці, буде презентація концепції імерсивної скульптури «Поетичний симулякр». Це скульптура, котра працює, це зроблена, вона була мною зроблена з групою незалежних митців. Ще до початку війни ми подавалися на різні конкурси з нею, але це все обірвали. Війна, зараз наразі цей поетичний симулякр знаходиться на зберіганні в будинку мистецтв, і мені постійно казали, чому він стоїть, це повинні побачити люди. І якраз я кажу, він недороблений, він ще повністю не працює, він працює від датчику руху. Люди проходять повз, і він починає читати мої вірші. Насправді там у нас
ціла серія, щоб читали, наприклад, вірші і сучасників, бо наразі ми вже маємо непочуте відродження. Дуже багато митців, котрих і поетів, котрих не чують, не бачать, але політика країни почала настільки потужно і швидко змінюватись, особливо в культурному напрямку. Почали всі розуміти, що культура, а зараз з повномасштабною війною, взагалі люди зрозуміли, що вони не тільки можуть, а вони можуть і підтримувати культуру. І от постійні донейти, котрі йдуть на армію, що потужно так купляють картини, витвори мистецтва, і долучились всі художні мину, як єдиний організм, що я маю надію, я впевнений, що це залишиться і після перемоги, і якщо продовжимо тими темпами, то ми будемо передовою світовою культурою, і про нас, от як про південну... Ми зрозуміли. Крею розповідати про феномен цього кей-попу, про те, що там спонсорує держава культуру, і вони є, вона приносить надприбутки для цієї держави. Не буду розповідати про ефекти Більбао. І то, так само хочу сказати про наш гуманітарний арт-простір, котрий на початку війни орендодавець нам віддав його під їдальню для вимушених переселенців та волонтерів. І це переросло в такий невеличкий арт-простір, де от якраз робота Стаса максимально, ну, я захоплений, що так відбувся. Стаса, а от скажіть, будь ласка, от ви помітили, наскільки зараз більше стало людей, які цікавляться мистецтвом? Чи зараз можна сказати, що... Ну, от, взагалі, не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з тим, що люди хочуть об'єднуватись і долучатися якимось чином, але люди активнішими стали, тобто більше приходять на виставки, більше донатять, знаходять свої якісь, можливо, відголоси в роботах. Та, ну, мені здається, що у будь-якій критичній ситуації, а що може бути більш критичною, ніж війна, то вимушене загострення всіх почуттів, типу небезпеки, там, близькості, всіх інших. І я взагалі був впевнений в тому, що Україна має бути одною з передових держав у сенсі культури, того, що в нас є своя самобутня культура, яка не схожа ні на яку іншу, і просто через всі ці історичні помилки, я так вважаю, її задвигають і кажуть, що та і мова не важлива, і культура таке собі. Надподушна російська пропаганда. Так, так. І я ж весь час був шокований тим, що, ну, якось у мене відчуття таке було з дитинства несправедливості, що я вважав, що наша культура супер обділена увагою, причому в першу чергу самими українцями. Це, знаєте, ну, у нас така мода є, що типу, а, ну там, о, хтось з Австралії приїхав, нічого собі, хтось якийсь там з Британії чи... Ну, зараз вже інша ситуація, тому що українці поїхали таки, і поїхали не просто подорожувати на деякий час, а пожити, і вже повертаються вже зовсім з іншими очима. Так, тобто і бачать те, що раніше було закрито. Як на мене, люди поділилися на дві такі структури, можна сказати, що одні хотіли поїхати до війни, і їх, в принципі, виштовхала ця війна, і вони такі зараз, та ні, щось в Україні було цікавіше. А інші, я не хочу їхати, ну, якщо треба, то треба. Виїхали, ні, кажуть, ні, я впевнений в тому, що треба повертатися. Ну, є і треті, які хотіли поїхати, і поїхали, в принципі, нічого цього поганого немає. І четверті, котрі мали поїхати, в котрих вже було розписано. От в мене повністю цей рік був розписаний, бо цього року Венеційська бієнале, документа 15, це Касель, Німеччина, раз на 5 років. Мистецька – це найсучасніша, на котру дивляться зі всього світу, і вона задає тренди світові у сучасному мистецтві. Потім Маніфеста 14, Луцька перша бієнале повинна була сучасного мистецтва. Це все обірвала війна, і зараз вже задають мистецькі тренди українські митці. І ну, так казати, звісно, але завдяки цій війні всі побачили кількість російської пропаганди у всьому, навіть у побутовому
на побутовому рівні, що якщо ти розмовляєш українською з помилками, то ти не вартий спілкуватись українською мовою. Це все наративи, пропаганди, щоб насаджувати свою культуру. Не треба напрягатися, переходити, розумієш, да, все, всі розуміють російську. Я вам скажу от за своїм власним досвідом, от ті гості, які приходили завжди до нашої студії, от вони українською мовою, коли ось зараз вже з прийняттям закону почали говорити українською, тільки виключно українською, без проблем усі говорять українською мовою, і це настільки не може не радувати. Це справді немає проблем. Ми з дитинства вивчаємо і в школах. Як би ми це не якось там суперечили цьому, тому що не всі люблять навчатися в школі. Така контрпропаганда. Я вам скажу, що взагалі зараз і на вулиці багато можна зустріти українською мовою, і в транспорті. Так. І люди переходять самі по собі, і нічого їм для цього не потрібно. От Інстаграм, от дивишся, і всі українські люди, ну, всі українці, вони просто, ну, типу, це якийсь мувітон російською писати в Інстаграмі, типу, оці отак от різко раз і перейшли на українську. І, до речі, раніше, ну, у мене весь YouTube україномовний, тому що, ну, якось, я не знаю, ну, от україномовний і все. І коли ти починаєш слухати, ти кажеш, а звідки цей? А, так він ж українською спілкується. Звісно ж, з України, ну, в принципі. А ще, то у нас був такий флешмоб, можна так сказати, якщо це можна виразитися, у нас російськомовний регіон, це ж прекрасно розуміють. А діти прийшли, кажуть, а давайте українською спілкуватися на уроці. І ми ото з ними українською, потім виходиш після уроку і якось починаєш російською, і, знаєте, ну, таке враження, що щось не ти з'їв, коротше, отак от можна сказати. От реально дуже жорстка різниця, коли ти звикаєш до цього. Ну, бачите, як, нічого нам не треба для того, щоб говорити вільно, для того, щоб думати. Споживати мистецтво. Споживати українське мистецтво. Наші сучасників, наші дніпровські. І я просто хочу показати цими всіми груповими виставками, це вже третя виставка, котру я курую в гуманітарному арт-просторі, що з мінімум средств, засобів ми можемо зробити надпотужне мистецтво, бо нас оточують дуже талановиті митці, і це рівень, я був у Відні, в провідних музеях та галереях сучасного мистецтва, і в нас рівень не те, що європейський, ми вже реально можемо задавати тон сучасному світовому мистецтву. І якщо ми самі почнемо підтримувати себе, то нас вже підтримує весь світ. І ми все, нас не зупинити, не зупинити українців. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії і поговорили про той захід, який буде, і поговорили про ті заходи, які вже були на сьогодні, і які мають величезний успіх зараз. І ми бачимо, скільки митців долучаються, приєднуються, можуть показати свої витвори. Я вам дуже дякую, Стас, що принесли цю роботу класно було до нашої студії. Але є, і ми вдячні вам за це, тому бажаємо успіхів. Це частина, звертаю увагу, це частина, заглавна робота, їх більше, і побачити всі разом, це, ну, надпотужним буде враження у вас. Хочеться всім нашим глядачам сказати, долучайтеся до мистецтва, тим більше воно зараз в Україні, ви бачите, наскільки потужне. Звичайно, якщо ви прийдете і зможете донатити трохи грошей, це, звичайно, посильно. Стільки, скільки ви зможете, то хлопці зможуть використати їх для потреб, для наших захисників, для захисниць, і для того, щоб ми скоріше вже йшли до нашої з вами перемоги. Дякуємо вам. Зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.